колеги, я радий вітати вас на нашому заході. І перш за все, я хочу тут підкреслити, що наша найбільша вкладова в тому, щоб обумовити з наукової точки зору ті процеси, які відбуваються зараз, і поставити це питання більш ширше. Чи в них є історична підстава і чи це є несподіванкою? І таким чином, на прикладі цього заходу і цих аналітики, яка, звісно, ж не може охопити всі періоди і всі нюанси того, що відбувається. Тим не менше, ми спробували в нашій публікації, спробуємо зараз довести, що власне ця мета, окупація і знищення України, завжди була присутня в російській думці, політичній, і як ми знаємо цю фразу, що навіть російський демократ закінчується там, де починається російське питання. І зрештою також ми хотіли звернути увагу і на те, що питання не лише полягає в тому, що росіяни атакували Україну і намагаються нас побороти. Питання в тому, наскільки дальновидною чи реалістичною була політика української влади за цей час незалежності. Чи не було нам певних попереджень від Росії про те, що це рано чи пізно має статися. Ми пам'ятаємо умови, які перебували в Будапештському меморандумі. Ми пам'ятаємо 90-ті, коли сюди приїжджав Луцкой і погрожував нам ракетним ударом, якщо ми не відмовимося від інтеграції в СНД на більш щільних засадах. Ми пам'ятаємо, як при поділі Чорноморського флоту попередня умова, яка також була розглядалася в Верховній Раді, та ще умови були 50 на 50. І через певні дії наших політиків, вищих політиків, ці умови не знаємо, до чого вони дійшли. І за це має нести політичну відповідальність, як особисто Кравчук, так і Кучма. Ми також пам'ятаємо ті поступки з приводу Будапештського меморандуму, зокрема щодо умов і головної деталі, гарантія чи забезпечення безпеки. Ми пам'ятаємо, що наші можновладці не боролися, окрім експертів і певних політичних діячів, і поступилися в певних умовах, які мають кардинальне значення в міжнародних угодах, що там зазначено. Також варто згадати, що цей меморандум був порушений не лише шляхом дії агресії, а шляхом економічних війн, господарського шантажу, енергетичного шантажу. Росія весь час існування нашої незалежності натякала, що рано чи пізно буде атака на нас. Ми також пам'ятаємо про посил на Тузлі. Дехто може думає, що це чітка позиція Кучми або кількість Олександра Міні рятувала від нас від Заходу. Але також є факт, що це питання було розв'язано також коштом України, були поступки. Зокрема, по розподілу кордону, ми знаємо, тоді нам не повідомляли, що дуже велика проблема була в тому, що ми поступилися акваторією і розподілом Азовського моря і Керченської протоки вже тоді. І таким чином Росія кожен раз відтягла від нас частину суверенітету, і, зрештою, безглузда політика Ющенка, який не зміг чітко виявити свою позицію і не зміг кидати ті ноги і ті пропозиції, які були, зокрема, від НАТО, завершилось тим, що практично на кінець його каденції він почав зливати українську незалежність. І тому, власне, атака Росії була спроможна тільки тоді, коли вони поступово, в тому числі через слабість і недалекоглядність української політики, зуміли зрозуміти, що в них є шанс. Зрештою, за рахунок наших поступок і відсутності справжньої стратегії, яка писалася для проформи, як ми пам'ятаємо, за вчені фрази класичні в системі національної оборони концепції, були класичні фрази, однак не були дій. І зрештою вони досягли того, що став Янукович практично їхня людина, їхній кін, радянський в нашому господарстві в нашій державності. І, зрештою, після того, як Януковича було повалено за рахунок Революції Гідності, Росія, зрештою, зрозуміла, що ми виходимо з-під її орбіти. І це було остаточним кроком до того, щоб напасти на нас, в тому числі за рахунок того, що було повністю зруйноване українське військо, і що було повністю зруйноване практично господарство, і що українське політиком був насичений штурганами і рукою Москви фактично усі газові державного політичного життя. Решт за цих 25 років виросло нове покоління.
Хтось старший переосмислив свою позицію, і, а молодь виросла в нових засадах патріотизму. І це дало нам нове дихання і нашій державі нову можливість до одужання. І таким чином ми знаємо, що всі ці плани були зруйновані, але не варто сподіватися, що ворог зупиниться. До тих пір, поки ми будемо існувати, і до тих пір, поки існуватиме Російська Федерація в тому чи іншому вигляді, або в тому вигляді, в якому вона зараз існує, нам постійно треба бути готовими до того, щоб захищати свої інтереси, свою державність, свою соборність на усіх рівнях – військовому, політичному, господарському, економічному. Отже, я сподіваюся, що ми сьогодні розглянемо усі галузі цих держав, не лише тільки саму агресію, але й те, чому ми були не готові до цієї агресії фізично, але все ж таки ми готові морально, і ми переможемо в цій війні. Слава Україні! Героям!